Гуцули, вівці, гори та янгол-охоронець військовий. Одну з будівель у селищі Ясіня відтепер прикрашає мурал. Малюнок, який згодом нанесли на стіну, у центрі громади розробила молодь. Ми тому так придумали таку концепцію, що тут зображено все те, чим ми пишаємося в Ясіня. В першу чергу це люди. Пишаємося тим, що ми зберегли гуцульські свої коріння, традиції гуцульські, тому на першому плані в нас гуцул гарний, ясінський чоловік зображений. А наступний малюнок – це в нас жінка, яка символізує мультинаціональність. Тобто ми пишаємося тим, що Ясіня не просто гуцульська, а ще і мультинаціональна. Головною ідеєю було зобразити історичну спадщину та сучасність – події, які сьогодні відбуваються у нашій державі. Відповідно, там вже йде до сучасності і передають символи. Символ перший – це баранчик, відтак у нас йде наша традиційна їжа, це бринза, потім пісенники, бо ми пишаємося своїми співанками, те, що ми зберегли свою мову. Все це закріплює воїн, який оберігає, він є на варті наших цінностей. Намалювали історичний мурал двоє художників, які у рамках реалізації культурної ініціативи прибули до громади. Приїхали троє людей з групи, двоє муралістів, були художники з Одеси, і волонтери працювали, десь около 20 людей, діти, молодь, тут всі працювали, малювали, допомагали, а вже художники завершували цей малюнок. Нанесли патріотичне зображення символічно на краєзнавчий музей. Мурал є першим у громаді, та, як розповідає її очільник, точно не останнім. Це перший мурал. В ньому закладена концепція нашої історії, культури, наших традицій, наших, зокрема, культових споруд Струківської церкви, якою ми пишаємося, яка внесена до світової спадщини ЮНЕСКО. І також, як ви бачите, допрацьована композиція і є постать воїна, який сьогодні захищає нас всіх і нашу неньку Україну. Я думаю, що з нашою дружньою командою, з нашим новим Ясіням, громадською організацією «Креденс» нам це вдасться. Я хочу щиро подякувати всій команді, яка працювала над цим муралом, «Мріємо і діємо», яка нас підтримала. На роботу над муралом витратили 3 дні. І жителі Ясінянської громади мають змогу милуватися культурно-патріотичним малюнком. Подобається дуже, ми вам дуже благодарні. Це наше красиве Ясіня Карпатської області. Це взагалі ще в нас так, не було таке. Не було раніше. А зараз вже є приємно, що стіна така була погана, а тепер дивись. Да, да, красота. Да.